безсмертних, які зараз дивляться на нас із небес і радіють за нас. Подай, дівчино, руку на прощання. Може, останній вже раз прийшла година, час іти до бою. Мушу сповнять святий наказ. Прийшла година, час іти до бою. Мушу сповнять святий наказ. Як ми наступали темненької ночі, за хмари місяць виглядав. Гармати прали, а ми наступали. Один по одному падав. Гармати прали, а ми наступали. Один по одному падав. Ой, бачив я, бачив раненого друга, що впав додолу ще живий. З грудей червона кров текла рікою. Останні слова говорив. З грудей червона кров текла рікою. Останні слова говорив. Напишіть до батька, напишіть до неньки, напишіть до милої дівчини, що гостра куля грудь мою пробила. Я впав за волю України. Що гостра куля грудь мою пробила. Я впав за волю України. Слава Україні! На горлани такі. Дякую, друзі. А ми ще поспіваємо, просто тут я нагло відібрав гітару в артиста. Він каже, коли. Друзі, трошки пізніше. Тому що як можна хтось виступати, як це можливо, коли на сцену готується вийти народний депутат України. Я би зараз сказав, глибоко народний депутат України минулого скликання. Той, хто пожертвував своєю кар'єрою ради перемоги, добра над злом, Україною над темрявою, Юрій Ганущак! Слава Україні! Героям слава! Пані та панове, я продовжу те, що говорив вчора, про ті кроки, які потрібні буде зробити, коли поміняється влада. Насамперед треба зробити те, щоб ми ніколи не мали деспота. Надалі. Це поміняти Конституцію. Тому що президент на сьогодні є, це не просто президентська держава, це глибоко президентська держава. Тому що ми не можемо його зняти в будь-якому випадку. Тому що не прописана процедура імпічменту. Тому в Конституції треба прописати процедуру імпічменту.
Треба однозначно повернутися до системи, коли внутрішню політику визначає та більшість, яка виграла на парламентських виборах. У мене така фраза в голові. І фактично дайте, покажіть, де прописати, я сам пропишу. Уряду, так як це є в Польщі, так як це є у Франції і в більшості країн. І визначити, що президент відповідає тільки за зовнішню політику і є гарантом Конституції, тобто фактично є головнокомандуючим. Обов'язково треба позбавити Верховну Раду тих постанов приймати, де є політичне рішення. Наприклад, зараз не голосують уже 3 роки вибори у місті Чернівця. Не голосується давно вже про вибори у місті Києві. Чому? Тому що це політичне питання. Тобто політичний орган Верховна Рада не хоче мати собі конкурентів, тому просто не оголошує вибори. Такі речі недопустимі у нормальному суспільстві. Тобто треба встановити, що ці речі оголошує ЦВК. Місяць пройшов після того, як юридичний пакт відбувся і пішли нові вибори. І нарешті, найголовніше, що потрібно зробити, для того, щоб гарантувати демократичний розвиток суспільства, це треба встановити місцеве самоврядування. Подивіться, от ви всі практично маєте тільки одного депутата Верховної Ради, який вирішує якісь питання. Чому не вирішують депутати на низовому рівні? Тому що немає повноважень. Запам'ятайте, єдина система, яка може працювати у світі, це система, коли є 3 однозначно встановлених фактора. Це повноваження надаються, це ресурси надаються і це відповідальність. Оце коли є 3 отаких фактора, тоді можна встановити нормальну систему, яка діє. І на кінець я скажу те, що дуже просять, от я говорю багатьма з вами. Вчора після виступу до мене підійшло 2 селян із Кіровограда і сказали, як вирішити оці питання, тому що гине село. І ми годину розмовляли на цю тему, я їм пояснив ті речі, які дуже складні, дуже непрості, речі, які стосуються адмінтерустрою. Вони кажуть, скажи, що це потрібно, і люди зрозуміють. Я вам кажу, якщо ми хочемо встановити місцеве самоврядування, яке може приймати рішення, все проробимо заново, якщо можна це робити, то нам потрібно зробити реформу адмінтерустрою. Але це краще проробимо. І ми готові взяти на себе відповідальність по цьому проведенні. Ми знаємо, як це зробити. Але ще одне питання і ті речі, які кажуть мені отут на Майдані. Нам треба щось робити. Ми отут слухаємо вас. Ну треба якийсь рух, треба щось робити. Я приводжу дуже невеличкий приклад. Уявіть собі, грає ваша любима команда. Ви ж можете дивитися телевізор. Але ви приходите на стадіон. Скажете, і ви вболіваєте, ви є 12-тим гравцем. А уявіть собі, що хтось вибіг на поле і вирішив допомогти грати команді. Що тоді? Дискваліфікація. Оце приблизно те саме, зараз, як з'явилися провокатори отут. І сказали, люди вперед наступу сімнього. Але нам здорово повезло, чому? Тому що це російський сценарій дестабілізації країни. Але українці мудрі люди, вони пішли. І тому реально оцей сценарій не вдався. Якщо хтось хоче заставити нас думати, що можливий Майдан без політиків, то це відноситься до 3 категорії таких людей. Перша – це романтики. Так не буває. Якщо Майдан кричить, я дома дивлюся. Динамо Київ чемпіон, Бог з ним. Якщо він каже Азарова відставку, це вже політика. Молодці, звісно. Це вже велика політика. Друга категорія – це ті політики, які поки що не при владі, поки що не при ділах, хочуть відновити свій статус. Вони не хочуть робити партії, тому що це марудно, це гроші, це треба завойовувати довіру людей. А тут вийшли на Майдан, о, все, кінець, от тобі піар безплатний. І третє – це провокатори. Тому я вам кажу одну річ. Політикам важко. Їм дуже важко. Це дуже важкий хліб. Я був там. Це надзвичайно важкий хліб. Ви маєте їм довіряти. Ви 12-й гравець у команді.
І те, що ви отут знаходитесь і кажете, що ми будемо стояти до кінця, це дає нашим політикам впевненість в тому, що вони роблять правильну справу. І що вони мають за собою людей, які їх підтримують любу хвилину. І які тоді, коли будуть вибори, тому що вибори в нормальних країнах вирішують, хто має управляти державою, вони будуть іти у комісії, вони будуть спостерігачами, вони будуть ті, хто бажає допомогти, я тут бачу писочку, де скидати. Хто бажає допомогти фінансово, будь ласка, пишіть на електронну адресу spilno.tv@gmail.com. Вам там надішують реквізити, куди зараз краще надіслати. Разом сила! Разом сила! Дякую, друзі. Запам'ятовуємо, Юрій Ганущак. Ну, а зараз я маю честь оголосити виступ того гурту, чию гітару я тимчасово вкрав на одну пісню. Добре, дякую хлопцям, що не пожаліли. І, можливо, навіть ще не пожаліють. Отже, якщо ці славні козирльові готові, то я після деякої паузи оголошу, що нас зараз чекають кілька добрих пісень гурту «Шабля Лайф». І якщо хлопці, як соколи, готові, то я запрошую до сцени. Прошу. Всім привіт! Привіт, Україна! Послання до президента. Слухайте всі, ми підпишемо угоду Україна за ЄС, Україна привіт, для народу. Рогатину. Пане президент, ми підпишемо угоду Україна, це Європа, досить яка мутить вузу. Не можемо чекати, нам набридло гальмувати, ми давно готові, знайте всі на поготові. Дайте Україні, українцям шанс, і буде добре всім, і навіть для вас гаразд, гаразд. Гаразд, гаразд, гаразд. ЄС, підпишемо угоду, Україна для людей, Україна для народу. ЄС, підпишемо угоду, Україна для людей, Україна для народу. ЄС, підпишемо угоду, Україна для людей, Україна для народу. ЄС, підпишемо угоду, Україна для людей, Україна для народу. Пане президент, вам привіт від Кіпрова. Ми всі як один, ми хочемо в Європу. Нехайно вимагаємо піти у відставку. Будь ласка, хто хоче до нас команду, ми вас чекаємо на Майдані. Нас знайти не важко. Пишемо угоду, Україна для людей, Україна для народу. Пишемо угоду, Україна для людей, Україна для народу. Проводу, когось знайдете обов'язково. Приходьте, будемо раді. Україна для людей, Україна для народу. Підпишемо угоду, Україна для людей, Україна для народу. Юлі, Волю, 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 Юлі, Волю. Качаєш, хлопці. Україна для народу, ЄС, підпишемо угоду, Україна для людей, Україна для народу, ЄС, підпишемо угоду, Україна для людей, Україна для народу, Юлі, Волю, Юлі, Волю, Україна! Україна для людей,
України та народу! А Макдональдс – це наш спонсор, він нас кормить. Цілу добу. Провокацію очікують кожної ночі, але нічого не відбувається. Не вірте, не йдіть на провокації, приходьте на Майдан. Вночі підтримуйте Євромайдан. Інакше нічого не вийде.